Перелік потрібних документів довгий, та проблема, кажуть хлопці, в іншому. Знайти накази про вхід чи вихід до сектору проведення бойових дій часто густо місія практично не здійснена. Їх доводилося відновлювати просто з нуля. Це одна з основних перепон. Для цих хлопців вона вже позаду. Почти 300 штук в один раз, в один приход. Это и ребята, которые прошли Иловайск, это ребята, которые прошли Дебальцево, и ребята, которые прошли и Иловайск, и Дебальцево. Вчера мы выдавали удостоверение в Крым Роге. Было очень приятно. За это время батальон стал одной большой семьей. Хороший повод увидеться и хоть как-то от государства получить положено. Пан Сергій не хоче називати себе героєм, та бойові побратими іншої думки. У їхньому першому зіткненні під селищем Старобешево на блокпості цей чоловік врятував не одне життя. Закрив товаришів від вибуху гранати, а потім довга мандрівка по шпиталям – українським та закордонним. Ми вийшли достатньо хороший счет з нашої сторони. Два тяжело ранених, з їх сторони шість потерь. Достаточно долго, скажем так, планировали разные мероприятия для того, чтобы это осуществилось. Оно осуществилось, но, естественно, есть как бы травмы с нашей стороны. Но я думаю, что если каждый будет делать так свою работу, то у нас получится гораздо быстрее закончить войну. Тепер Сергій уже на ногах і от отримує свою винагороду від держави. Відсьогодні він офіційний учасник бойових дій. Паперова тяганина – то як ще один непростий бій, брати участь у якому неприємно. Бо доводить, що ти справді захищав Україну. Тепер для хлопців ця боротьба позаду. Та от лишилася ще одна проблема. Військовослужбовці не знають, чого саме вони домагалися. За все время, що ми боролись за ці корочки учасника бойових дій, от вони були довгожданими, но при этом за все время с августа месяца, как мы их должны были получить после выхода из Иловайска, никто не объяснил по пунктам, что они дают. Я так думаю, что это, наверное, какой-то бесплатный проезд в транспорте, какие-то льготы, возможно, по коммунальным услугам, но опять-таки нет никакой ясности, то есть нет, скажем так, инструкции к пользованию этими удостоверениями. Це посвідчення дає право на повернення до робочого місця, пенсійне забезпечення, додаткові грошові виплати та кредитні пільги, а також грошову допомогу рідному найгіршому випадку загибелі власника цього документу. Але в Тинаварава Дмитро Большак, новини 9 каналу.